це ж саундчек, ви знаєте, чим більше актор, тим довше саундчек. І тому те, що зараз ми вам покажемо, це буде дніпропетровською мовою пісня, такий дніпропетровський реп. Називається «Про клуб». А може ми сьогодні не підемо в клуб? Ведь если так подумать, что мы там загубили, чи может ты пятерню ще й досі хочеш бачить, ні? Ну от, тим более вівторок, ти ж помниш, там знову Макарину не включили, хоча всі так просили, давай не підемо в клуб, а лучше прогуляємось на річку за городом. Ти можеш не повірити, там в березі людей, як на проспекті, дозріли карасі з карапчуками над водою, вже несуться рибаки, а в небесах пливе луна. І з дуру попадається прямісінька оплати возелених від, як у рибальській сіті, і блискотить лускою з листких долонях чорної ріки. Давай не підемо в клуб, ну що тобі далася та баршива дискотека, де стукатя підошви, батан шапки потних, набуханих мардяк, я там недавно був, як там така воніща духота і спека, конечно, я цензури не сюди і не туди, ну а особенно під їх задріпаний маяк, а туди камарви. Я щас тебе прикрою своїм красно-синім модним адідасом. Я тобі розкажу новейший анекдот про Петьку з Василь Іванович, чому в мене є на вибір? Помада на щеки или фонар під глазом? Я вибираю перше, а перше це дві пари наших глаз під фонарем. Давай не підемо в клуб, а лучше посидімо та подивимося на зорі. Я сотні раз читав, що всі влюблені пари хоч би раз должны таке зробити. Воно і світа там. А якби я оце час хотів піднятися на гору, а хтось з них, навірно, так самісінько жилає на небо, знизу поглядіть. Як хочеш, то я щас смотаюсь у ларьок і на мабом куплю цигарок із ментолом. Це тільки за тебе, бо сам я можеш помниш даже в школі з пацанами, бач ти, що не курив, а потім я зіграю. І хай моя гітара ще злегка не доросла до рок-н-рола, я напою тобі все, що хочеться сказати на оцей такий типічний простенький мотив. Thank you.